Вітаю, друзі! На цьому каналі є відео про глід, бузину чорну та інші плоди, що зростають коло річок та деінде. Цього разу розповім та покажу, які дикі плоди заготовляю, в який спосіб та з якою метою. Найперше згадаю про калину. Її золота пора – листопад. Та оскільки зберігається вона добре, маємо змогу добувати її цілющий сік і в зимові місяці. Калина – добрий протизастудний засіб, косметичний, знижує підвищений тиск, лікує шлунок та жіночі проблеми. Калина дарує силу, здоров'я і молодість. Якщо всі кетяги калини біля річки обірвали, не біда. Увесь холодний сезон їх можна побачити на ринку і придбати. За один раз купую до 5 кетягів. Мию, оббираю і перетираю на ситі. Перед тим, як викладати калину на сито, працюю з нею товкачем. Після переробки калини лишається чимало вижимок. Їх не спішимо викидати. Вони гарно собі зберігатимуться в морозильній камері. І при першій нагоді стануть чудовим доповненням до компоту. Калиновий сік зберігаю в холодильнику. Цукор не застосовую. Коли кортить чаю, кладу в чашку чайну ложку соку і чайну ложку меду. До речі, про зимові компоти. Їхнім вмістом ми починаємо перейматися ще літом, бо тоді можна наморозити чорниць, шовковиць, порічок та іншої смакоти. Але не варто обмежуватися тільки садом. Відомо багато корисних і запашних диких рослин, як-от дика вишня антипка. На 3-літрову каструлю достатньо 3 столових ложок антипки. Буде гарний колір, аромат і особлива смакова нота. Наталя Зимна радить додавати до компоту і дрібні чорнобривці. Також добрим доповненням є яблучка глоду. На згаданий об'єм беремо 200 грамів. Заготовляти глід найліпше у вересні та на початку жовтня. Сушеним він зберігається недовго, тому краще готувати компоти зі свіжої сировини або замороженої. І шовковиці, і чорниці, і чорнобривці, і антипка, і глід уміють не тільки доповнювати компоти. Вони неперевершені фарбувальники і джерела сильних кольорів для писанок. Тому, коли я літом і восени збираю ці плоди, маю певність – будуть і цілющі напої, і надійні барвники.
На цій писанці попрацювали квіти чорнобривців, глід, корінці марени та плоди антипки. Дикі рослини завжди займали важливе місце в повсякденні українців. Вони дарували здоров'я, красу і творчий імпульс. Нехай так буде і надалі. Вдячна вам за увагу. До нової зустрічі!